Що потрібно зробити, щоб війна закінчилась? Моя думка? Ваша. Треба відкрито сказати українському народу, яка в нас проблема. Не кулуарно, не приховувати якісь невирішені питання. Якщо нам хтось ставить ультиматум, треба сказати, нас сьогодні ставлять ультиматум, у нас сьогодні немає виходу, у нас сьогодні немає фінансів, немає можливості продовжувати війну. Ми повинні війну припинити. І я вважаю, що насамперед ми повинні війну припинити. Ми не маємо права її продовжувати. Як це зробити? Треба сідати, я не володію інформацією, які нам ставлять у голову. Але це має бути відкрито, щоб ніхто не думав, що хтось кулуарно домовляється. А потім в когось з'являється, я читав в інтернеті, яхти по 140 метрів після мінських перемовин. По 180 мільйонів доларів. Медведчука, по-моєму, так? Да? Який не має бізнесу ніякого.